Інтерактивні зустрічі з батьками та дітьми від ювенальних поліцейських. В ігровій формі правоохоронці планують обговорити гострі теми, які стосуються дітей та підлітків. Наприклад, шкільний булінг та побутове насилля, пияцтво та безпека під час літніх канікул. Мета – допомогти батькам у вихованні їх дітей. Також під час воркшопів представники центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги розкажуть, куди звертатися у разі проблеми та як правильно заповнювати заяви. Першу зустріч запланували на 17 травня у сквері Героїв. Тема – проблема втечі дітей із дому. Початок о 18-й годині. 17 травня ми запрошуємо містян відвідати такий воркшоп, який буде проходити у сквері біля облдержадміністрації. І там тема буде присвячена питанню, чому діти втікають з дому, чому вони зникають, чому вони хочуть кудись втікти. І в якому віці це відбувається, як цьому запобігти і що робити, якщо ваша дитина втекла. Ну і кожного разу для дітей і для підлітків також будуть проводитись цікаві і корисні конкурси, які саме ініціює і проводить управління патрульної поліції. Складання процесуальних документів, позовні заяви про стягнення аліментів, розірвання шлюбу, проживання дитини одного з батьків. Це не тільки процесуальні документи, це складання заяв та скарг до поліції. Всі ці заяви ми будемо допомагати складати та консультувати.